Чергова сесія Іршавської міської ради відбулася 25 січня. На порядку денному 10 питань. Серед основних – затвердження плану роботи на перше півріччя 2019 року, розгляд змін до міського бюджету. Також заслухали звіт міського голови за попередній рік. Треба говорити тільки за ті кошти, що ми заробляємо. Оці кошти, значить таких коштів, які ми планували 49 мільйонів там 600 заробити, ми заробили 49 мільйонів 700. То ПДФО з цієї суми 31 мільйон, акциз 7,8 мільйона, єдиний податок 5,56 мільйона, податкові надходження 3 мільйони 163, земля 1 мільйон 900. Як ви бачите, з того, що я навів, тут вам і завдання, що я буду говорити в кінці, де треба сконцентрувати зусилля. Серед пріоритетних напрямків розвитку району – це залучення інвесторів та створення нових робочих місць. Щоб реалізовувати ті завдання, які стоять у нас по інвестиційним пропозиціям, по розширенню виробництва, не дати впасти тим підприємствам, що у нас є, і підняти ті, що зараз лежать, абсолютно не працюють. Всього очікуємо в цьому році приток інвестицій 1 мільйон євро. У минулому році витрачали кошти і на інфраструктуру. Були розподілені вільні залишки коштів, які знаходились на рахунках міської ради. Ви почули, що Іршавська ОТГ за минулий рік, 2018 рік, заробила близько 50 мільйонів гривень, з яких ми робили дороги, з яких ми робили ремонти шкіл і соціальну сферу розвивали в нашому місті. Та є чимало і не до кінця вирішених питань, зокрема дороги. Міські депутати кажуть, із проханням допомогти звернулися до народних депутатів від Закарпаття – Валерія Лунченка та Василя Петьовки. Я особисто звернувся до народного депутата, до Валерія Лунченка і до депутата Верховної Ради, також до Василя Петьовки, з проханням вирішення питань у Кабінеті міністрів щодо ремонту наших центральних доріг, які знаходяться на балансі обласного «Укравтодору» і обласної державної адміністрації. Є ще багато питань, які ми вирішили і зробили проекти, такі як берегоукріплення. Тож я звертався особисто до пана Лунченка і просив його, щоб він пролобіював виділення коштів на берегоукріплення в місті Іршав. Загальна вартість проекту берегоукріплення складає 20 мільйонів гривень, тож спрямувати такі кошти із міського бюджету не вийде. Загальна вартість проекту становить 20 мільйонів гривень. Ну, бюджету спрямувати одні кошти на берегоукріплення не під силу. Зато ми чекаємо допомоги від народного депутата, Кабінету міністрів, від міністра екології, щоб допоміг нам вирішити це питання. Зараз проект вже в стадії закінчення на берегоукріплення. Я думаю, тиждень він вже буде у нас на руках, і ми будемо подавати його вже в міністерство.